Компанія «Волиньгаз» реалізовує акцію «Авто для ЗСУ». В рамках ініціативи кожен з вас може зробити свій внесок задля купівлі автівки на передову. З кожного придбаного товару ми відраховували від 30 до 500 гривень на купівлю авто для ЗСУ. Це стосується тільки товарів нашого власного імпорту. З кожного придбаного товару відраховували гроші, і завдяки нашим клієнтам ми здійснили цю мрію, придбали авто для ЗСУ. На одному автомобілі зупинятися не збираються, акція триває, тож ви можете завітати у будь-який клієнтський простір 104UA на Волині, де вам допоможуть обрати якісне сертифіковане газове обладнання і таким чином допомогти армії. На нашому сайті представлений весь асортимент котлів. Наприклад, заходимо в кошу, вибираємо газові котли. Наприклад, да? Ось тут є по бренду, можна відсортувати. Котли, наприклад, Sonier Duval – це є наш власний імпорт. Найголовніше, що у клієнтському просторі 104UA можна замовити пакетну послугу. Це значна економія особистого часу, адже усе можна зробити в одному місці і отримати супровід від замовлення котла і до його встановлення у вашій домівці. В компанії, до слова, пропонують широкий асортимент газового обладнання. Це й котли, колонки та водонагрівачі від європейських виробників. Власного імпорта – це, зокрема, такі котли, як Demir Dokum, Баймал, Sonier Duval, а також відомих світових виробників. Є супровід персонального менеджера до кінця послуги дії, так, коли вона виконується, і також роботи по виконанню, по демонтажу старого обладнання і по встановленню нового обладнання виконується висококваліфікованими спеціалістами нашої компанії. Серед тих, хто придбав газове обладнання та долучився до акції, лучанка Світлана Шкапоїд. Побачили акцію. Допомога ЗСУ, а от збір коштів на автомобіль, так? А в нас потреба якраз була в газовому котлі. Зламився котел. Ми вирішили придбати котел і собі добре зробити. І в першу чергу Збройним силам України, от, щоб наші хлопці скоріше йшли до перемоги, щоб лишній автомобіль, може, поміг їм скоріше до тої перемоги дійти. Жінка неабияк розуміє необхідність усіма способами допомагати ЗСУ. Адже має трьох дітей. Два сини нині боронять Україну на передовій, а дочка долучилася до військової кафедри. До слова, волинянка придбала котел марки «Термет». У виборі жінці допомагала менеджерка клієнтського простору. Клієнт придбав котел польського провідного виробника «Термет». Даний котел парапетний, він має сучасний дизайн і високий коефіцієнт корисної дії. Також цей котел має 5-річну гарантію при щорічному сервісному обслуговуванні. Жінка каже, дуже втішена тим, що не довелося витрачати зайвий час на біганину. Як тільки обрали котел, далі усе оперативно робили волинські газовики. Старий котел вже демонтували і тепер у домівці лучанки красується новий, який грітиме сім'ю у холодну пору. Дуже зручно, позвонили, зразу приїхали, все організовано роблять, не треба ніде бігати, нікого просити лишній раз. А от хлопці все роблять послідовно, активно, гарно. Відповідально, задоволені повністю. Завдяки майже 4 тисячам клієнтів, серед яких 207 волиняни, які придбали газове обладнання у рамках акції «Авто для ЗСУ», перший автомобіль вже відправили на передову. «Волиньгаз» продовжує працювати та підтримувати Збройні сили України, і долучитися до доброї справи може кожен з вас.